До повномасштабного вторгнення займався кришами, покрівельник. На шеряби робив в Ладижині. Работав на заводі наладчиком. Я навчався в Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного в місті Львові. Щас воюємо, захищаємо родину. Навідник-кулеметник. Навідник, брат. Зараз, на даний час, начальник контрольно-технічного пункту. Я до війни працював викладачем в вузі на лісогосподарському факультеті. Кандидат наук з лісової таксації лісовпорядкування, якщо це вам щось скаже. У мене була броня. Я прийшов в військомат і кажу, хлопці, я хочу, але є ось такий папірець. Вони кажуть, то добре, то нам його не показував. На цьому і вирішив. Я мріяв звільнити свій рідний край від окупантів. Це Харківська область, місто Куп'янськ. Прийшов в офіцерські курси на командира взводу танків і зараз виконую обов'язки зампотеха роти. У мене сім'я і хто її має захищати, ну, як не я. Держава одна, ворог теж один. Або ми, або вони. Краще ми.